17 листопада 2019-го – це день, коли в Китаї за медичною допомогою звернувся перший хворий із симптомами інфекції раніше невідомої. Через її надзвичайно стрімке поширення вже 31 грудня влада Китаю повідомила до Всесвітньої організації охорони здоров'я про спалах пневмоній невідомого походження. 11 лютого 2020-го нова коронавірусна пневмонія SARS-CoV-2 отримала назву COVID-19. За цей рік у світі на COVID захворіло понад 60 мільйонів землян. Одужали понад 42 мільйони, померли 1 мільйон 430 тисяч. Але найточніша статистика вже наступного дня стає неактуальною. Україна на ранок 27 листопада – нових інфікованих 16 218. Виконавча дирекція Фонду соціального страхування України в Сумській області – це та установа, де фінансують виплати по лікарняних листках непрацездатності. І кількість їх, порівняно з 2019-м, зросла в рази. Ми надаємо послуги по 24 видам. Це різні види, і основне – це виплата лікарняних листів, матеріальне забезпечення по виплаті лікарняних листів, це і по вагітності, і пологах. Це і просто по лікарняних, це і ковідні, і, не дай Бог, людина помирає, яка працює, то теж ми виплачуємо. На сьогоднішній день ми виплатили 280 мільйонів 700 тисяч коштів за цей період от на сьогоднішню дату. Якщо взяти вересень, то у нас було 6810 лікарняних листків. Якщо взяти жовтень, це 13 тисяч, листопад місяць. У нас сьогодні 17 тисяч лікарняних листків. Це у 2,5 рази більше, ніж в прошлому році. Урядом прийнято багато таких позитивних рішень по фонду, де нам надали фінансування для ковідного фонду, який ми сьогодні є в державі, і ми виплачуємо день у день по тих заявках, які нам подають. Якщо вчора прийшов лікарняний лист, то через день ми його вже виплачуємо роботодавцю або ФОПу, який потім віддає ці кошти на свого працівника. Одвічний людський фактор – нехтування громадянами елементарного самозахисту, маскового режиму, гігієни рук, соціальної дистанції, самоізоляції. Як наслідок, Україна вже 8-ма у світі і 3-я у Європі за кількістю нових випадків коронавірусу. Відтак уряд заявляє, що готується до всіх можливих сценаріїв розвитку епідситуації з ковід. Хоча на фоні країн, де уряди запроваджують масові тестування, щоб виявити ланцюги передачі хвороби, українські можновладці, схоже, заявляють лише про готовність до введення жорсткого карантину, якраз на зимові свята. У фонді ж занепокоєні деякими негативними тенденціями. Дуже багато ми замітили лікарняних, особливо в сільській місцевості, виписується по дзвінку. Людини температура до 10 листопада, коли аналізи робилися в лабораторному центрі і по 10 днів і більше, і потім людині вже треба виходити з лікарняного, вроді би, а в неї ще немає аналізу, її треба продляти. У мене були вчора з лікарями зустрічі, де ми обговорювали ці питання, обговорювали, і вже якщо людина здала у сімейного лікаря аналізи, а сьогодні така практика є, то через 2 дні вже одержує. От лабораторний центр дає вже такі дані, що більше 1300 аналізів вони в день роблять, а ще збільшилось. Плюс ці структури, які роблять приватні. Тому хотілося б і звернутися сьогодні до лікарів, що наряду з тим, що ми, вроді би, так щедро виплачуємо це все, порядка 35% дотуємося із державного бюджету. Других коштів немає. Не тільки наша область. Сьогодні в зв'язку з ситуацією по ковіду, по ситуації по збільшенню лікарняних листів, до 1 грудня в нас є кошти, з 1 ми все вже витратили на лікарняні. То ми поставили питання перед фондом, і нам буде виділятися кошти з 1 грудня вже теж датуватися на весь місяць. Не просліджується серед тієї практики лікарів, що видають лікарняні, а хто вдома, а можна його на самоізоляцію. Ну от практично всього там 800 лікарняних – це дуже мало за 3 місяці по самоізоляції, а сьогодні їх зовсім немає. Тому виходить, що цей круг, він розширюється. І мені б хотілося, щоб медичні заклади, установи, амбулаторії звертали на це увагу. Держава дотує Сумщину для виплати по лікарняних, але вимагає суворої звітності за раціональне і законне використання цих коштів. Прийнято рішення на Кабміні, що нас контролює теж Рахункова палата, хоч у нас і не зовсім бюджетні кошти, але нам добавки йдуть з бюджету, ми наші всі виплати робимо через державне казначейство, тому ми підходимо під цю статтю і, звичайно, у нас є право разом з Держпрацею контролювати всі ці виплати і, звичайно, умови ті праці, які надає кожний роботодавець. Ми дуже активно працюємо з роботодавцями і з профспілками. І тому мені хотілося б сьогодні подякувати, тому що багато питань, які ми вирішували разом із роботодавцями Сумщини, із профспілками, які ці питання нам дали результат роботи і по структурним підрозділам, і по організації структури, і по організації роботи в області на рівні і обласної державної адміністрації було прийнято багато рішень, які дали можливість одержати ці кошти і сьогодні працювати в такому. Я вважаю, що ми працюємо в режимі кожного дня фінансування. Це вдалося добитися от нам всім разом. Одна з найголовніших небезпек під час пандемії COVID-19 – масовість захворюваності серед самих лікарів. Для них ця недуга визначена як професійне захворювання. Відповідно до положення про проведення розслідування, затверджено постановою Кабінету міністрів 337, всі випадки захворювання медичних працівників підлягають розслідуванню. Складається акт захворювання професійне, і тут уже оплата листків непрацездатності йде як по професійному захворюванню, 100% середньої заробітної плати, незалежності від стажу. Фонд оплачує з 6-го дня. Перші 5 днів оплачує роботодавець. Керівник закладу, який отримав повідомлення, що його працівник захворів на гостро респіраторне захворювання COVID-19, отримує екстрене повідомлення. В закладі створюється комісія, яка визначає, зробить запити на лабораторний центр, збирає пояснення у самого працівника, у його колег, де, коли і як могло бути, відбулося зараження. Лабораторний центр складає епідеміологічну картку, в якій визначається, що є підстави вважати, що захворювання могло бути спричинено контактом працюючого з хворим, якого він обслуговував. То ці всі матеріали направляються до профпатолога-інфекціоніста, вивчаються і посадові інструкції медичного працівника, і саме його робота під час захворювання. В разі встановлення факту професійного захворювання складається акт форми Н1П, і ці матеріали передаються до Фонду соціального страхування, і тоді вже з цього приводу медичний працівник та інші працівники, є категорії, які посади яких також підпадають під можливість встановлення професійного захворювання, отримують виплати з фонду. Якщо це захворювання закінчується тільки закриттям листка непрацездатності, то оплачується листок непрацездатності. Якщо ж більш серйозні наслідки цього захворювання, тобто людина отримує якусь групу інвалідності, втрату працездатності, тривалу втрату працездатності, то фонд сплачує щомісячні страхові виплати чи самому працівнику в відсотках до втрати працездатності, або ж в разі смерті медичного працівника його дітям і тим людям, які були на утриманні. Якщо наслідками захворювання стало встановлення інвалідності 1-ї, 2-ї, 3-ї ступеня, то виплати здійснюються від 300 неоподаткованих мінімумом до 600. Виплати по факту хвороби медичним працівникам надходять з 2 джерел фінансування. Безпосередньо по закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування 11.05 це в разі смерті застрахованої особи одноразово сплачується допомога в розмірі 100 неоподаткованих мінімуму. Якщо це в цьому році, то це близько 219 тисяч. Держава посилила захист саме медичних працівників і законом України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що в разі смерті медичного працівника, якщо буде доведено, що його смерть настала по причині захворювання на ковід, і це пов'язано з професійною діяльністю, виплачується 750 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це на сьогоднішній день близько 1 576 000. На жаль, констатують спеціалісти фонду, сьогодні повідомлень на проведення розслідувань про причини інфікування медпрацівників через їх професійну діяльність в рази більше, ніж уже завершених таких розслідувань, і ще менше фактичних виплат лікарям. На сьогоднішній день до управління подано 921 повідомлення про підозру в захворюванні медичних працівників, які пов'язані з виконанням службових обов'язків. Завершено розслідування по 50 випадкам, з них по 6 випадкам це захворювання пов'язали з виконанням службових обов'язків. Що стосується смертельних випадків, у нас подано повідомлень про 9 смертей медичних працівників в області. Наразі ці розслідування ще тривають, і по їх завершенню вже буде прийматися рішення стосовно відповідних виплат. Провели таку змістовну нараду з представниками управління охорони здоров'я, з представниками Держпраці, лабораторного центру, Держпродспоживслужби, профпатологами області і інфекціоністами. З метою якось прискорити весь цей процес, відпрацювати алгоритм співпраці всіх служб, і була скликана нарада. І ми сподіваємося, що той протокол, який був складений за результатами наради, дасть нам змогу удосконалити роботу комісій і якнайшвидше завершити ці всі розслідування і приступити до здійснення виплат як по листкам непрацездатності для медичних працівників, так і тих одноразових виплатів, які передбачені законодавством. Представники фонду, наші страхові експерти, залучені до роботи цих комісій, але навантаження і відповідальність в першу чергу по розслідуванню покладається на керівників закладів охорони здоров'я, які створюють комісії, і представник саме закладу охорони здоров'я цю комісію очолює. І фонд уже здійснює виплати тільки за наявності документів, тобто, якщо це стосується тимчасової непрацездатності, то листка непрацездатності, а якщо це стосується страхових виплат, то тільки по наявності акту Н1П як результату розслідування. Діяльність колективу виконавчої дирекції Фонду соціального страхування на Сумщині має й інші напрями. Продовжуємо розмову, зокрема, про соціальні медичні послуги. У нас є така програма «Медичні соціальні послуги». Це тобто є більше 6 000 потерпілих на виробництві, які у нас отримують виплати кожен місяць. Це десь 5200 людей, які одержують десь ми в місяць більше 15 мільйонів, виплачуємо їм коштів. Або вони одержують ліки, або виплачуємо. Ну, більше, що ми виплачуємо по аптеках, де вони їх одержують. Це теж великі суми, більше 5 мільйонів у місяць. До програми соціальних медичних послуг входить і реабілітація. Ми оплачуємо повністю дорогу туди доїхати до санаторія, повністю реабілітацію, його лікування в лікарні, всі медичні препарати. І коли почалася ковідна ситуація, то був пристановлений, дія закону цього 36, вибачаюсь, 92. Люди страждали від цього, тому що не в кожного є кошти надати собі можливість купити, а ці ліки всі дорогостоящі у такої категорії людей. Тому ми писали багато листів, було звернення до народних депутатів наших, і дійсно, що і Тетяна Василівна зверталась в Комітет Верховної Ради по поводу того, щоб все-таки підтримали, слава Богу. 23 листопада Верховна Рада усунула обмеження, і ми будемо надавати знову ці послуги. І практично є заборгованість по аптеках, де люди брали за свої кошти, ми повинні відшкодувати. Потім милиці, всякі візочки, пересувні, всякі способи, як людина, якщо втратила працездатність, там має чи обув, чи що, сьогодні все запрацює. Ми повністю відшкодовуємо застрахованим особам, які сьогодні просто працюють на виробництві, а мають вади чи то цукровий діабет, чи то другі, які такі серйозні захворювання, які входять в той перелік. Видається лікарняний лист на все перебування у санаторно-курортному закладі. Ця реабілітація надала можливість менше, щоб лікарняних було, щоб ми більш активніше вони працювали на своїх місцях. Тому що це кошти того ж роботодавця, який відраховує з кожної зарплати за кожну людину. І це, звичайно, великі кошти. Вся ця соціально важлива робота фонду в останній рік триває для колективу в складних умовах. На початку для зручності громадян запровадили надання послуг в онлайн-форматі, а сьогодні планують наблизити послуги ближче до людей. Наше управління – це 10 відділень в області. Я хочу подякувати нашим працівникам і, звичайно, медичним працівникам. Це велика витримка, ми теж маємо велике навантаження, і наші працівники перехворіли багато на місцях, це в районних центрах особливо. Працює у нас і лінія довіри, і гаряча урядова лінія, де люди звертаються, якщо які-то є зауваження. Але головне, що на сьогоднішній день зроблено декілька програм, де всі роботодавці, тобто застраховані особи, ФОПи, можуть подавати заявки в електронному виді для того, щоб менше контактувати, не наражати на небезпеку і наших працівників. Ми стоїмо наразі на тому, щоб ще наблизити послуги ближче до людей. Сьогодні 5 районів. Територіально вони вже виділені, і вибори пройшли. Сьогодні місцеві громади определяють своїх старост. Ми сьогодні напрацьовуємо таку структуру, що можна дійти до кожної громади. У кожному районі буде відділення, чи це відділ, який буде надавати послуги. Ми сьогодні в ЦНАПах, так як пенсійний фонд, по їхньому прикладу, ми будемо теж робити робочі місця, це віддалене робоче місце, ми їх вже трошки маємо. Але ми будемо доносити ці послуги для того, щоб люди могли не їхати десь в районний центр, щоб все це одержати на місці, здати цю заявку, одержати консультації, одержати ту допомогу, яка потрібна згідно нашого законодавства. Є така робота страхового експерта. Це та людина, яка йде на виробництво, дивиться охорону праці. Та людина, яка розслідує, не дай Бог, нещасний випадок на виробництві. І, звичайно, вона повинна бути фахова. Тому нам виділяються кошти і на ці цілі, на проведення тих, як би сказати, занять із тими інспекторами по охороні праці, які є на виробництвах. Широка робота по цьому ведеться на хімпромі, позитивна. Я скажу, це виробництво, яке сьогодні одне з тих в області, яке немає скільки нещасних випадків, як є на других підприємствах хімічної промисловості в Україні. Я це знаю, цю статистику. Наряду з тим ми бачимо ряд підприємств і в Роменському районі, і в других районах є, які не створені умови по охороні праці. Є цеха, де дуже холодно, де люди хворіють і не просто хворіють, а довго хворіють на такі затяжні хвороби. І воно потім, звичайно, прийде до того, що буде про захворювання. Ми сьогодні робимо перевірки по цих питаннях, не вбачаючи на те, що сьогодні ковід, охорону праці ніхто не відміняв. Готується велика нарада в області по цьому питанню, де ми будемо ряд підприємств заслуховувати. Охорона праці – особистий мотив самозбереження. Ніхто з нас не може бути захищений більше, ніж коли ми самі зможемо ретельніше подбати про себе в умовах пандемії. На цьому наголошує очільниця виконавчої дирекції Віра Лаврик. Миття рук, масочний режим і захист себе, так сказати, дистанційно, можливо, хто може працювати, хто може більше ходити, горять, дихати повітрям для того, щоб більше бувати на свіжому повітрі, то це основний сьогодні засіб уберегтись від ковіду. Тому я всім нашим і працівникам, і застрахованим особам, і жителям Сумщини бажаю здоров'я міцного. І дай Бог, щоб ми все-таки пережили це.